Всім привіт! Сьогодні варимо найсмачнішу юшку з білих грибів. Для цього нам, власне, потрібні будуть білі грибочки. У мене зібрані в лісі, але можна купити хоч заморожені, хоч сушені. Сушених ще смачніше вийде. Свіжі грибочки треба почистити. Просто з них знімаємо все зайве, там, де є якесь сміття. З корінчика зрізаємо. І потім ці грибочки треба дуже-дуже ретельно вимити, щоб жодного піску у вас не лишилося. Свіжі гриби мені зручніше порізати одразу, а сушені кидаємо так, як вони є, у водичку або у бульйон. І варимо, якщо свіжі, то десь від 40 хвилин до години, якщо це сушені, то десь 80 хвилин. Потім зливаємо на друшляк і бульйон в жодному разі не виливаємо. Підсмажуємо цибулинку на невеликій кількості рослинної олії, додаємо моркву, а за морквою йдуть грибочки. Підсмажуємо це все пару хвилин. І потім зменшуємо вогонь на мінімальний і додаємо або домашню жирну сметанку, або вершки. Дочекалися, коли вершки або сметана повністю розтануть. І додаємо в грибний бульйон. Ставимо знову варитися хвилин на 10-15. Тим часом додаємо сіль, перець і лавровий листочок. Все через 10 хвилин можна куштувати. Зелень додаємо або одразу в тарілку, або можна просто в кастрюльку додати. Це дуже і дуже смачно. Всім рекомендую скуштувати. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей. Па-па!